значна частина кримських татар теж не бажає жити, по суті, в підданстві російському. Навіщо Росії Крим? Демонстрація геополітичних амбіцій. Він герой, він зрадник, чи він жертва гри Великої імперії? Можна бути 200 разів реформатором, але якщо у тебе не буде цього людського капіталу... Ті самі наративи з 18 століття. Насправді ні антична, ні мусульманська, ні кримсько-татарська спадщина росіянам не цікаві. Це успішний успіх. Іноді історія змінюється за одну дату, а наслідки відчуваються століттями. У 1783 році Російська імперія за правління Єкатерини II анексувала Крим. І для кримських татар почався період втрат і випробувань. У народі ми називаємо його Кара-Девер – «Чорне століття». У цьому подкасті поговоримо, що стоїть за цією назвою і чому ця історія досі важлива. Міраба. Пане Олексій, просте питання. Просте, але на яке кожен хоче почути чітку відповідь. Навіщо Росії Крим? Питання максимально глобальне, так, якщо говорити про якісь там стратегічні, там, культурні, ідеологічні цілі. І воно насправді комплексне. Тобто історично Московська держава і пізніше Російська імперія, Радянський Союз спрямовували величезний потенціал на південь, тобто на експансію якраз на територію сучасної України, на територію Кавказу. І в цьому була, зокрема, і така геополітична мета. Зі стратегічної це, очевидно, що контроль за надзвичайно важливим унікальним простором, який насправді ніколи не був порожній, так, який відігравав важливу роль в трансфері технологій, культур, товарів в усі різні історичні епохи. І якраз вихід до Чорного моря – це така стратегічна мета контролю за воротами між Азією та Європою. Загалом для російської такої імперської ідеології дуже важливі регіони типу Києва, Криму і Балтії. Це якраз ворота, по суті, російські до цивілізованого світу, до Європи. Тому давньоруська спадщина для них – це пріоритетний ідеологічний напрям, бо, по суті, без давньоруської спадщини не існує давньої історії Росії. Так, і тому вони її намагаються постійно інтегрувати, асимілювати ще з 17 століття. І так само Крим, з Криму, по суті, починається теж, так би мовити, стародавня історія Східної Європи. Тобто саме тому ця давнина, без якої росіянам важко когось переконати, що вони є там частиною європейського народу, цивілізованого народу. І в такому сучасному контексті поняття цивілізований. А от останній кримський хан Шагін-Гірей, він герой, він зрадник, чи він жертва гри Великої імперії? Він такий неоднозначний персонаж. Я скажу, що більшість персонажів тогочасних, вони неоднозначні, і треба відходити від цього дискурсу між зрадою і перемогою. Так, що немає чорно-білого. В добу романтизму це було дуже важливо показувати, бо лицарів в білих пальтах або таких споконвічних зрадників і ворогів. Тобто він був, по суті, особистістю свого часу. Так, людина, яка була затиснута між різними геополітичними проектами. Так, тут, мабуть, таку ретроспективну треба дати контекст, що Кримське ханство, по суті, з початку 18 століття опинилось в дуже складних таких геополітичних умовах, коли починаються формуватись, по суті, кордони сучасного зразка в Північному Причорномор'ї із постійними лініями розділення, сторожовими заставами, тобто вже цей культурний географічний феномен степового кордону і геополітичний, він поступово зникає. Так, після поразки Мазепи, після, по суті, таких
теж військових і політичних поразок Кримського ханства. Спроба утримати цей північний кордон, вона, по суті, спричинила до того, що Російська імперія вже з Османською імперією починає встановлювати постійну лінію пограничну. І Кримське ханство поступово опиняється затиснутим між цими кордонами. Тобто, по суті, не може існувати так, як воно існувало там в 16 столітті чи 17-му в період розквіту. І геополітичне значення цієї держави теж сильно зменшується, як і особиста свобода ханів, які тепер, знову ж таки, мусять балансувати між цими різними політичними силами. І Шагін Гірей – це, з одного боку, і останній кримський хан, який, по суті, отримав владу в Криму, захопив владу в Криму, не без підтримки Російської імперії, так і не без інтересу Російської імперії. І це одночасно один із, мабуть, таких яскравих реформаторів, який намагався зробити останній імпульс для того, щоб вдихнути нове життя в Кримське ханство, реформувати цю державу і здійснити там фінансову, адміністративну, військову реформу, тобто зменшити вплив карачебеїв, духовенства. Його трагічна доля насправді теж символізує собою той образ кримсько-татарської еліти, який теж вимушений був обирати між якимись глобальними ідеалами і конкретними можливостями на здійснення якихось там політичних реформ. Почалася епоха, яку в народі називають Кара-Девір, чорне століття. А картинку, яку малювала Росія для Заходу, це успішний успіх, як народи Криму, численні народи Криму, як вони з полегшенням зітхнули. А що насправді відбувалося з народами Криму, власне? Як там опинилися численні іноземні народи? Французи, німці? Власне, після втрати своєї державності в 1783 році, по суті, починається оце чорне століття для кримських татар, тобто воно супроводжується величезною міграцією, яка відбувалася з різних причин, тобто частина ногайців, більша частина ногайців мігрує в таке османське прикордоння північне, тобто Задунай, Буджак. Інша частина на Північний Кавказ. Так, потім значна частина кримських татар теж не бажає жити, по суті, в підданстві російському, тому мігрує. І тут є в тому числі релігійна причина, тобто мухаджирство, такий вихід, по суті, мусульманської спільноти під покровительство тогочасного халіфа, тобто покровителя мусульман, який на той момент був османський султан якраз. І теж сприяло виселенню кримських татар і російська політика, тобто спроба подати Крим і південь сучасної України загалом, тобто колишнє володіння Кримського ханства, там Надазов'я, Причорномор'я, Крим як пустий регіон, тобто порожню сцену, на якій, по суті, будується сучасний російський міф про господарські колоніальні успіхи. Тобто Російська імперія намагалась зобразити свої територіальні здобутки в контексті такої просвітленої імперії, яка не підкорює якісь цивілізовані народи, так, а оцивілізовує варварів. Зображення кримських татар і загалом часто тюркських спільнот, як таких войовничих варварів, це була теж така ідеологічна конструкція для того, щоб обґрунтувати необхідністю їх підкорення, замирення. Тобто це те, що, по суті, теж стимулювало колонізацію Криму, тобто заселення його ніби більш цивілізованими народами. І в даному контексті важливу роль відігравав грецький міф, тобто це такий геополітичний проєкт Російської імперії, який мав знову ж таки відродити Візантійську імперію, тобто і створити такий плацдарм для подальшої столиця війни. В Константинополі. По суті, на руїнах Османської імперії в контексті такої глобальної антитурецької коаліції створити
по суті, нову державу. Тобто це переселення, власне, і християн, тих самих болгар, арнаутів, тобто це там албанців. Так, на територію Криму, Причорномор'я, Центральну Україну, це заснування оцих освоєння, по суті, цих територій колишньої там Запорозької вольності і колишнього Кримського ханства, створення цих Новосербії, Слов'яно-Сербії і також перейменування топонімів. Тобто, знову ж таки, в контексті нібито заснування нових поселень, демонстрації успіху колоніального, що до нас тут нічого не було, але з приходом російської влади тут регіон нібито розцвітає. І звідти ж і походить оце бажання, знову ж таки, демонструвати велику кількість новостворених поселень, які насправді переназивались часто вже існуючі населені пункти, але таким чином демонстрували і в першу чергу своїм підданим, але і одночасно, по суті, тогочасному світу, переважно європейським державам, свої геополітичні амбіції і можливості. Тобто, таким чином Російська імперія намагалась показати свої такі геополітичні успіхи, що я теж в клубі оцих провідних імперій європейських, так, які цивілізовують нібито заморські колонії, а ми теж створили свою заморську колонію, але в Криму і на Кавказі. А навіщо гратися Росії в цю античність? Чому вони перейменовували або називали міста грецькими, псевдогрецькими назвами? В той час відбувалася взагалі загальна мода на відродження античності, і дуже багато європейських інтелектуалів були захоплені старовиною, тобто люди в епоху просвітництва. Тобто на Заході в Європі теж називали грецькими назвами? Захоплювалися Грецією античною, тобто це, по суті, фундамент класичної науки, філософії. Російська імперія теж, по суті, очолила цей тренд, намагалась продемонструвати, що ми теж дотичні до європейської цивілізації. І ми тут пачкою перейменуємо. Да, і це з одного боку, а з іншого боку, це теж спроба затерти такий конкурентну політичну модель цивілізаційну, яка вже існувала, наприклад, в Криму, Північному Причорномор'ї, тобто протиставити цю стародавню античність тюркській культурі чи мусульманській традиції, яка існувала в Причорномор'ї, звідси ж і перейменування, по суті, Криму на Таврію, звідси ж і перейменування Ак'яру чи Акмесджиту на Севастополь, Сімферополь. Тобто... Євпаторія дуже цікава теж. Да. І, власне, оці навіть такі назви, як Мелітополь, це теж власне контекст у цього глобального контексту грецького міфу. Тобто він з одного боку мав ідеологічну складову, тобто демонстрація такої дотичності до античності, але з іншого це і демонстрація геополітичних амбіцій. Тобто, що Крим є таким, Причорномор'я є таким величезним плацдармом для реалізації цього східного питання, тобто поділу Османської імперії майбутнього між тогочасними колоніальними імперіями. Повернемося трохи до кримських татар. Почалися міграції і почалися великі утиски. Що відбувалося саме конкретно? Як чорне століття, не просто так чорне назвали? Да, це відображалось в першу чергу в зміні демографічної картини, зміні етнічної карти Північного Причорномор'я, Криму, коли, по суті, за 100 років, після 1780-х років до кінця 19 століття, кримські татари із великої спільноти перетворились, по суті, на локальну громаду. Народ став, став локальною громадою в Російській імперії, які майже не задіяні були в якомусь прийнятті рішень чи політичному житті, а виключно навіть зображували з мистецької точки зору як такий етнографічний фон російського успіху на півдні. Так, і знову ж таки, повертаючись до того, що були певні ідеологічні причини переселення кримських татар, і була добровільна міграція, по суті, коли
Значна частина кримських татар просто не бачила можливості далі існувати в Російській імперії. Ну і зрозуміло, що російська адміністрація створювала умови, щоб витіснити кримських татар із Криму, із Північного Причорномор'я. Це якраз і різноманітні земельні реформи, це і вилучення майна. Тобто тут варто розуміти, що Кримське ханство і загалом кримсько-татарська спільнота мали свої там політичні, там культурні особливості, традиції, які виражали певний місцевий спосіб життя. І, наприклад, там поземельні відносини, які базувались там на мусульманському праві, на якихось політичних традиціях Кримського ханства. І як і, наприклад, інші колоніальні імперії, Російська імперія використовувала цю різницю правову, юридичну для того, щоб, наприклад, ці землі просто вилучати чи перерозподіляти, наприклад, і подавати їх як нічийні. І зрозуміло, що великі громади, які втрачають можливості користуватися землею, розводити там, наприклад, худобу, чи вирощувати там, мовно, зерно, чи розводити сади, вони опиняються на межі там або голоду, або бідності, тобто втрачають свої засоби на існування, і це теж змушувало людей, по суті, залишати свою батьківщину і мігрувати в інші регіони. Знову ж таки, спроба захисту у халіфа, тобто покровителя всіх мусульман, формально, яким тоді був османський султан, це теж якби таке бажання жити в мусульманській державі, яке для тогочасних кримських татар теж було важливою частиною. І звичні закони вже і знали, що таке Османська імперія. Так, і це якраз те, чому сприяла Російська імперія, тобто, по суті, витісняючи звідти корінне населення. Якщо населення не хотіло само виїжджати там під якимось примусом, то знаходили привід виселити. Вже перші масштабні виселення з Криму почались, по суті, ще до анексії першої, тобто в 1778 році, коли для того, щоб зробити Кримський ханат більш залежним в економічному плані, тобто значна частина комерційно активного населення християн була виселена з Криму, по суті, в надазовські степи. І це так званий ісход греків, який не був, очевидно, захист добровільний. Захист християнського населення. Під приводом захисту християнського населення виселили просто значну частину, там майже половину християн із Криму. Десь на кінець 18 століття це було там 60 з чимось тисяч християн. Це і переважно, звісно, що греки кримські, але і, наприклад, і вірмени. Різних конфесій, і католики, і апостольської церкви, і православні. І в результаті цього, по суті, Крим сильно збіднів, тому що занепали деякі види ремесел, в яких зайняті були, наприклад, християнське населення, виноробство, занепала значна частина культових споруд. І це теж став сильним ударом по податкових надходженнях для Кримського ханства. Пізніше це ж саме практикували уже, наприклад, в 19 столітті по відношенню до кримських татар. Під час, наприклад, така велика хвиля міграції теж і виселення відбувалось там після, по суті, наполеонівських війн. Тобто це там 1815 рік, 14 рік, коли Російська імперія стала таким собі жандармом Європи. Тобто після такого Віденського конгресу, тобто Російська імперія приймала участь у придушенні повстань національно-визвольних рухів там в Центральній, Східній Європі. І знову ж таки значна частина кримських татар тоді була витіснена з Криму або виселена. Але найбільша, мабуть, така масова група була переселена під час Кримської війни. Тобто під час вже і напередодні бойових дій окремі села на південному березі Криму, їх виселяли, тобто на північ в різні регіони Російської імперії, тому що боялись того, що це населення може позитивно відноситись, наприклад, до Османської імперії, чи до французів, чи британців. І, по суті, після Кримської війни
теж була велика група, мабуть, найбільша група міграції, виселення, уже коли Російська імперія ніби зазнала великого фіаско, такого геополітичного, але в цілому, тобто, боючись цієї реакції, боючись репресій, під цим впливом теж значна група населення виселилась. Тобто тут варто віддати належне, що частина населення тогочасної Російської імперії, зокрема і тогочасні там письменники, інтелектуали, вони не лише позитивно відносились там до якихось російських успіхів в Криму колоніальних, але і, наприклад, з жахом констатували те, що населення збідніло, Крим сильно збіднів, тобто майже був спустошений. І якраз в контексті цього теж намагався російський уряд заселяти ці регіони, по суті, колоністами іноземними. Це вихід саме з Балкан, це німцями, естонцями. Тут знову ж таки чехами, і повертаючись, і, зокрема, і українцями, тобто вихідцями з землеробських регіонів Російської імперії, які були густо населені, тобто демографічно тоді якраз українці в Російській імперії переважали. І це теж така загальна колоніальна практика, коли одним колонізованим народом намагаються колонізувати інший колонізований народ. Кожен регіон мав мати якусь господарську специфіку, і спеціалізуватись на якомусь експорті, навіть експортному товарі, що здавати імперії позитивне. І це теж такий фундамент для монокультурної економіки в майбутньому, зокрема і в Радянському Союзі, але навіть тогочасне мистецтво зображує правителів, імператриць російських, в образі таких античних богинь, яким під ноги умовно один народ несе якусь пшеницю, інший фрукти, якісь екзотичні аборигени в національних костюмах підносять дари природи. Тобто Крим на той час був, по суті, порожньою сценою, на якій Російська імперія втілювала свої геополітичні фантазії про колосальні успіхи, які її мали чекати на геополітичній арені в боротьбі з європейськими імперіями або з Османською імперією. Крим, друга половина 19 століття, 100 років після початку Чорного століття. Що відбувається з кримськотатарським народом на цей час? Державотворча нація, проходить 100 років. В якому стані мова, культура? Загалом Чорне століття сильно відобразилось в негативному плані на потенціал кримськотатарської культури, тобто під впливом різноманітних трансформацій Крим візуально сильно змінюється. Тобто, по суті, кримських татар витісняють із якихось таких політичних ролей, відводячи конкретне місце, мовно кажучи, як такої етнографічної екзотики місцевої, або як певного мілітарного потенціалу. Тобто, коли намагаються інтегрувати якісь кримськотатарські підрозділи в склад Російської імперії, залучати до своїх війн, походів і так далі. Тобто це теж контекст формування якоїсь такої лояльної до себе еліти, яка має теж репрезентувати оцю багатонародність, багатоетнічність Російської імперії. В цей час, знову ж таки, в другій половині 19 століття закладаються основи кримськотатарського культурного відродження, тому що під хвилею цих міграцій, по суті, в катастрофічній такій демографічній історії, багато кримських татар, вони намагаються якось цьому зарадити. І особливо ті, які не бачать можливості виїжджати з Криму, і десь жити за межами півдня сучасної України. Вони
працюють над тим, щоб кримсько-татарське тогочасне суспільство теж мало можливості на розвиток, на реформування. От в одному з творів Ісмаїла Гаспрінського є чудова історія про те, як місцевий кримський татарин дискутує, спілкується там із росіянкою і десь в контексті згадує, що, по суті, багато хто із кримських татар уникають умовно російських шкіл, які роблять із, по суті, тогочасних кримських татар росіян, да, або просто татар. Тобто, коли ти отримуєш освіту, умовно, в російській школі, вивчаєш російську мову, тебе відправляють одразу чиновником десь в якийсь тюркський регіон, навіть не в Петербург, тобто десь колонізувати Центральну Азію, да, тогочасно. І для деяких кримських татар це був такий засіб теж не асимілюватись, не розчинитись. Тобто, да, ми не будемо йти в ці навчальні заклади, будемо там десь в своїх навчатись, але знову ж таки вони були ще старого зразка. Тому оце поєднання просвітницьких ідей, тобто любові до природничих наук, до сучасного знання, до сучасних способів поширення інформації, та ж сама газета «Терджіман», яка була двомовна, так, тобто і в арабській графіці можна було кримсько-татарською почитати, і власне, тогочасної російської мови, але це був теж спосіб такий залучити велику кількість кримських татар до цього просвітництва і зробити їх конкурентно здатними на цій історичній арені. І в цьому контексті навіть є там спогади одного росіянина, який в 19 столітті був в Криму і сидів в кав'ярні, здається, в Євпаторії, тоді Гізлеві, і зайшов в кав'ярню як такий уламок старого Криму, орієнтальний, так, щоб подивитися, яка ж вона стара татарщина була. І він п'є каву, і тут йому на стіл кладуть газету «Терджіман». І він не може бути, що це ж уламок Орієнту, тут люди ж мають по звичаєвому праву ще жити, тут ще має бути уламок далекого минулого, як у них сучасні газети можуть бути. І він взяв цю газету, навіть поїхав особисто познайомитися і подивитися на Ісмаїла Гаспрінського, як він виглядає. Це шоу, типу екзотика. Тобто в такому контексті. Про епоху просвітництва ми ще поговоримо в одному з наступних випусків. А які наслідки неможливо подолати, наслідки Чорного століття? В першу чергу найбільша цінність, я вважаю, що це люди. Так, це величезні втрати демографічні, це той потенціал. Можна бути 200 разів реформатором, але якщо у тебе не буде цього людського капіталу, так, який буде, по суті, здійснювати ці реформи, втілювати ці реформи, то це насправді велика трагедія. Тому що відбувся, по суті, розрив між поколіннями, креативна, творча, здатна до генерації ідей, до енергії, до імпульсів покоління, воно, по суті, було розпорошене великою мірою. І в цей час з'являються, наприклад, великі діаспори кримських татар. Так, і в Туреччині, наприклад, і в Румунії, так, і вони там вкладають свій творчий потенціал, наприклад, в промисловий бум в Румунії, так, десь чи Болгарії, тобто як така дешева робоча сила, яка збагачує там місцеву промисловість. І ці всі люди, вони могли реалізовувати цей весь потенціал в Криму і примножувати власну культуру в Криму. Є багато історій цікавих навіть про те, як за кордоном, тобто на території Туреччини, Румунії відкривались кав'ярні кримсько-татарські, які були просвітницькими центрами, тобто де діаспора, по суті, гуртувалась, видавала книжки, тобто якісь благодійні ініціативи здійснювала, але зрозуміло, що сам Крим, він потроху пустів, тобто зменшувалась кількість населення, і це, мабуть, одна з найбільших втрат. Тобто,
І оцей от успіх для Російської імперії в колонізації Криму, навіть позірний цей формальний успіх, він підживлював оці от величезні амбіції геополітичні, які вилились потім і в різноманітні авантюри, так, закордонні, і, зокрема, вилились в Першу світову війну, тому що зрозуміло, що одна з таких стратегічних цілей от в цій війні для Російської імперії це була там контроль за Кавказом, за протоками Босфором і Дарданеллою, і навіть амбіції створити колонію в Палестині, в святій землі, тобто російську, якби, і контролювати ці от святі місця. Коли Росія зараз говорить, от зараз у 21 столітті говорить про історичну справедливість, чи повторює вона ті самі наративи з 18 століття свої? Так, сучасна російська політика в Криму, вона є таким якимось божевільним міксом імперських, радянських ідей. Так, але загалом вона має оце глибоке коріння, так, експансіоністське. Тобто це Мирослав Шкандрій, український дослідник, він якось на прикладі ідей російських про Україну і українців, так, типажів таких екзотичних, колоніальних, він цікаву фразу сказав, що зараз росіяни дивляться на українців навіть не як там імперські структури чи радянські, а в гірших проявах там денікінщини. Тобто це навіть для тогочасної імперії це досить радикально було. І тут, в принципі, образ кримських татар, він... я слідкую за якимись такими тенденціями, вкидами російськими, так, якимись образами, які формують десь, просувають через соціальні мережі, через якусь публічну комунікацію. І бачу цей дикий мікс між намаганням залучити, десь знайти лояльність якусь, тобто грою на такому, можливо, трошки власному его, так, можливо, якомусь патріотизмі такому локальному, про те, що ми там насправді великий народ, із там багатою історією. Це загравання нібито знову ж таки, з одного боку, ми десь похвалимо, що кримські татари теж воювали в Другу світову війну, але з іншого боку, там десь будемо здійснювати таку репресивну політику, тобто хвалити лояльних і знищувати там нелояльних. Тобто це така, якби, мікс, який досить еклектично виглядає, який з розмиванням якоїсь історичної ідентичності, коли замість там кримсько-татарського намагаються якийсь дискурс цих тюркських народів Росії принести в Крим. Так, видно, що він створювався в свій час історично для інших регіонів, він для Криму абсолютно неприродний, бо це якби абсолютно інший контекст. Але намагаються десь, для мене, мабуть, була така найбільшим проявом цього, це побєдобєсія. Власне, яке під кожне травня починається на окупованих територіях і якби для кримських татар травневі дати – це в першу чергу там депортація. Це пам'ять сімейна, індивідуальна, дуже жива пам'ять про трагічні події. І вони дуже резонують. Я про це часто десь публічно комунікую, що вони дуже резонують із цим святковим побєдобєсієм в таких найгірших гротескних формах, якихось. Але бачив навіть там цитату на одному пабліку про те, що депортація – це всього лише маленький епізод, який не має затмити там велику перемогу. Радянську, і, на превеликий жаль, це системно вмонтовується десь в Криму, в середовищі кримсько-татарському, і якби воно не приживається, так, але видно, що є бажання це все вмонтувати. Тобто це якраз про якусь таку паралельну реальність, яка існує в ізольованому Криму, де власне, якби більшість кримських татар опинились в такій інформаційній ізоляції. І я просто розумію, що
Тобто це досить небезпечно, це формує у людей там певну недовіру так, до зовнішнього світу. І от більше 10 років, по суті, спільнота живе в таких в складних умовах, де немає можливості на самореалізацію якихось там культурних ініціатив чи власне якихось базових прав навіть там на свободу. Так, і в далекосяжній перспективі, знову ж таки, це якраз це от спроба накинути російське бачення історії Криму на кримських татар, воно проявляється навіть в банальних речах, коли там замість там національних кримсько-татарських страв от вони називаються просто кримські, там, да, або здавалося б, да, ну, де кухня, де ідентичність, так, але в контексті розуміння, де моє, де не моє, от воно великою мірою розмивається. І оце от тренди кавказькі, які тягнуться в кримсько-татарську культуру, або, наприклад, там центральноазійські, коли от, ти розумієш, що в Криму цього ніколи не було, але його намагаються там якби переживити і переконати, що от така ваша культура була. Да. В античність Росія більше не хоче гратися, так? Хоча в Таврію я чув такі розмови, що хотіли би перейменувати Крим. Так, звісно, да, цей от античний міф, грецький міф, він досі продовжує жити в якихось еклектичних формах. Тобто він просто, знову ж таки, Росія – це ідеологічно еклектика. Да? Там поєднуються там і православ'я, і іслам, і античність, і що завгодно. Тобто головне, щоб це служило на користь там якимось імперським ідеям, імперським амбіціям. Але насправді ні антична, ні мусульманська, ні кримсько-татарська спадщина росіянам не цікаві. Виключно з утилітарної точки зору. І ці от музеї, які будуються, по суті, на руїнах, на пам'ятках, так, історії, які мають абсолютно вайб там супермаркету новозбудованого, тобто такого історичного Діснейленду. Тобто це якраз без автентики, без якихось таких неповторності, унікальності. Це якраз говорить про теж колоніальне уявлення про підкорений півострів. І хотілося б, звісно, що на оптимістичній ноті завершити розмову. Чорне століття. Попри все, я, наприклад, вважаю, що кримські татари навіть в цей складний час ніколи не були пасивним спостерігачем, так, і пасивною жертвою. Тобто це чітко варто розуміти, що кримські татари – народ із сильним корінням, із чіткою ідентичністю для більшості людей. Так, і переживши такі випробування складні, кримські татари змогли не лише зберегти якісь свої риси національні, культурні, релігійні і загалом в глобальному контексті розуміння свого зв'язку із історичною батьківщиною, але й примножувати їх, і це важливо, тому що ми часто говоримо про кримських татар лише в контексті втрат, але ми забуваємо про здобутки, а вони є насправді. Є покоління молоде кримських татар, яке максимально цікавиться своєю спадщиною, яке не готове її нікому віддавати. Так, і незалежно від якихось імперських планів там, чи геополітичних амбіцій, історія твориться на місці. Так, історія твориться конкретними людьми, і плани можуть бути різні, але вирішувати все одно долю Криму без цієї генерації молодих кримсько-татарських реформаторів неможливо. Так? І це те, що насправді об'єднує кримських татар і українців набагато більше, ніж якісь політичні гасла. Це те, що ми можемо творити власну історію, і ми цінуємо свою спадщину. Тобто це от оптимістично і для майбутнього, думаю, важливо це розуміти зараз. У нас сьогодні в гостях був кандидат історичних наук, дослідник історії та культури кримських татар Олексій Савченко. Дуже вам дякую за цю розмову. Дякую.